717 метрів канатної дороги над Дніпром. Вона була призначена для швидкого проїзду містян з парка Шевченка до Монастирського острова. Її відкрили в 1968 році. Того ж дня нею скористалися 3 тисячі дніпрян. Тож підвісна дорога стала не лише інфраструктурним, а й туристичним об'єктом. Часто містяни та молоді люди любили пригати з цих кабінок у воду, але це, в принципі, заборонялося. От потім іноді бували, траплялись такі випадки, що ламались якісь деталі або зупинялася канатна дорога, і містяни могли, пасажири кабінок могли на кілька годин навіть застряти в цих кабінках, повиснувши над Дніпром. Архітектор Едуард Чубаров проєктував верхню станцію канатної дороги. Саме його задумка – зробити стрілу для відвідувачів, які в очікуванні своєї черги зможуть подивитись на панораму Дніпра. Розповідає, розробляли проєкт поспіхом. Якщо б, наприклад, привлекли архітектора в самому початку, ну, може бути, покрасивее немножко були опори там, або там, може, навіть дизайн кабінок чуть-чуть удалось би там. Ну, це все вже було готово. Вот. Когда кинулись, что вокзала нет, тогда вспомнили про архитектора. Последние минуты делали очень срочно, поэтому, чтобы успеть за сроком пусто. Канатна дорога функціонувала майже півстоліття, та в 2007 році її запустили востаннє. Олександр мріє, аби канатну дорогу відновили. Розповідає, працює поряд, тому раніше їздив нею декілька разів на місяць. Саме такі моменти, коли було, ну, робота грузила і було на душі тяжело, я брав білет, садився на канатну дорогу, їхав по ній, просто віддихав. Туди і обратно. І були самі веселі дні і спогади з цієї дороги. Поки про реставрацію канатної дороги тільки мрії, креативні містяни вирішили створити віртуальний тур маршрутом канатної дороги. Відвідати його можна у музеї машини часу. Є у людей ностальгія, вони хотіли би проїхатися, як в молодості. А є ті люди, які недополучили це удовольствие, їх діти, яким вони не можуть об'яснити, як це їхати по підвісній канатній дорозі. Тому ми з Артемом вирішили зняти фільм віртуальний, который позволит виртуально совершить это путешествие. Одна з тих, хто не встиг отримати задоволення від поїздки канатною дорогою – дніпрянка Світлана. Оскільки в реальності втілити подорож не вдалося, вирішила пролетіти над Дніпром віртуально. Таке відчуття, що я політала на воздушному шарі. І ви знаєте, було б прекрасно, якщо б у нас дійсно була така кабінка. Я б перша, мабуть, хто прокатився з вітерком на ній. Зразу розслабляєшся, отримуєш удовольствие, дивишся на город з іншої сторони. А вся суета, вона залишається десь там, ти паришь, как птица, и такие, ну, супер ощущения. Ідею віртуального туру втілювала команда з 30 людей. Зйомки тривали 3 дні. Глядач спочатку летить маршрутом канатної дороги, а потім подорожує набережною Дніпра. Здесь вставляється обычный мобильный телефон, в ньому запускається фільм в форматі стереопари, і вже пользователь надевает, как ему удобно, садится в кабинку. Включается вентилятор для дополнительного эффекта ветра, как будто он летит. Ну і ми немножко будемо її потрясувати. Перевірити дивовинахід вирішили і ми. Заодно й поринули в дитинство. Ви можете крутитися в будь-яку сторону, розглядати, а я немножко потрясую ще. Їде кабінка? Їде. Вже їде, так? Да? Олександра Фільде, Нескрикос, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».